Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. У січні на кір у Тернопільській області захворіли 615 осіб, що на 30 випадків менше, ніж у грудні 2018-го. Про це сьогодні повідомила тернопільська епідеміолог Світлана Матіпура. Через ожеледицю автомобіль швидкої допомоги забуксував на підйомі у Кутківцях у Тернополі. Медиків до місця виклику довезли родичі хворого. Громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району приєднались до Православної церкви України. У січні на кір у Тернопільській області захворіли 615 осіб. Це на 30 випадків менше, ніж було у грудні 2018-го. Про це сьогодні повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Світлана Манціпура. За її словами, нових спалахів кору у цьому році не реєстрували. У 4-річного хлопчика із села Дзвиняч Заліщицького району Ярослава Яворського після захворювання на кір почалось ускладнення. Він захворів на кореневий енцефаліт, каже його мати Анастасія Яворська. Дитина місяць перебуває у комі. Дитина лежить в обласній дитячій лікарні. Це Анастасія Яворська, мати Ярослава. Дитина захворіла на кореневий енцефаліт. Дитина зараз нормалізується, стан стабільний. Дитина поки що на даний момент в комі. Заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Алла Філюк лікує хлопчика. Каже, дитина поступила до них 21 грудня. Поступив з Заліщицької центральної районної лікарні. Перед тим у Заліщицькій центральній районній лікарні в листопаді місяці лікувався з приводу корі. У сім'ї була хвора ще одна дитина на кір. І, наскільки мені відомо, ніби й захворіла третя дитина. Дитина зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Звичайно, стан її дуже важкий, знаходиться на штучній вентиляції легень. Цій дитині двічі була проведена операція, оперативне втручання з приводу мастоїдиту, гайморита, це ще при поступленні. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Світлана Матіпура розповідає, повідомлення про ускладнення в Ярослава Яворського надійшло в їхню установу 18 січня. Терміново в нас надійшло в обласний лабораторний центр в п'ятницю. 18 січня перше термінове повідомлення з діагнозом вірусний енцефаліт, ускладнений мікс-інфекцію, кір, герпес. Нових спалахів в цьому році ми ще не зареєстрували, але в нас залишаються діючими два спалахи з минулого року. Це в нас підприємство «Бортнець», Тернопільський район, і в Лановецькому районі є дві школи, об'єднані в один спалах. Це село Вишгородок і за Вірці. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, за даними Центру громадського здоров'я, за перші два тижні року кір підхопили понад 5 тисяч українців. Найвищі показники були у Львівській, Вінницькій, Рівненській і Чернівецькій областях, а також у Києві. Оновлені дані з урахуванням інформації за минулий тиждень Центр громадського здоров'я оприлюднить завтра. Через ожеледицю автомобіль швидкої допомоги забуксував на підйомі на вулиці Приміська у мікрорайоні Кутківці у Тернополі і з'їхав у кювет. Медиків до місця виклику довезли родичі хворого. Щоб витягнути авто швидкої, викликали рятувальників, повідомила сьогодні заступник директора головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тетяна Сухарська. Так сьогодні виглядає спуск, де вчора ввечері забуксували два автомобілі екстрених служб. Зараз ми знаходимося на вулиці Приміській у Кутківцях. Спуск за моєю спиною – найкрутіший на цій ділянці дороги. Заступник директора головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги та медицини Тетяна Сухарська розповіла, що працівники швидкої допомоги на виклик виїхали о 20:35, повернулися о 1:30. На диспетчерську службу поступив виклик. Привід виклику – підвищений артеріальний тиск у мікрорайон Кутківці. Бригада виїхала, але по дорозі до місця призначення машина екстреної медичної допомоги забуксувала на підйомі.
Тоді родич хворої своїм транспортом бригаду відвіз по адресі. Бригада оглянула хвору, надала необхідну допомогу. Хвора була у задовільному стані. Випадок можна сам виклик можна розцінювати як не екстрений. Потім транспортував родич назад бригаду до машини. І вже старшим лікарем зміни було викликано працівників ДСНС. Вони приїхали і так само забуксували, і тоді вже чекали працівників дорожньої служби, які посипали дороги, і машина могла повернутися на центр. І того була машина на виклику, на неекстреному виклику, 3,5 години. Аліна, яка живе на вулиці Приміській у Кутківцях, не захотіла називати свого прізвища. Жінка бачила, як рятувальники витягали карету швидкої. Ну, я б сказала, що її майже не посипають. Бачила, що застряла була і тягнули, що от туди приїхали, щось там трохи посипали у той час. Начальник комунального підприємства «Міськшлях Рембуд» Володимир Малко сказав, увечері дорогу не посипали, бо не могли заїхати на вулицю через припарковані автомобілі. Значить, ситуація дійсно була, мала такий випадок. Наші люди, коли з участю МЧС вже коли приїхали, тоді підсипали, вони всі повиїжджали. Звечора там понаставляли машин, машина приїхала посипати, проїзду не було. Крім того, декілька жителів вулиці вийшли на дорогу і сказали, що нічого нам тут не посипати, тому що нам пісок носиться на подвір'я і до хати, нам не потрібно ніякої посипки. Тому стався такий інцидент. Після того, як швидка не заїхала, вже приїхали МЧС, трошки вночі, вже більш-менш було менше машин, ми посипали вулицю. Володимир Ділай живе на вулиці Приміській. А посипали два рази, всього-навсього. Отут в нас. Снігу взагалі, в принципі, не прогортали цього року. То, що люди самі прогортали. Комунальники кажуть, що люди протестували проти того, щоб посипали, тому що їм сипеться в двір. Це правда було таке? Я такого не чув, наприклад, що жінки падають, люди падають, і щоб вони не протестували проти цього. Марта Журавель, Юрій Багрій, новини. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 10 частково відремонтували опалення після зимових канікул, які тривали з 27 грудня 2018 по 21 січня 2019 року. Зазначу, 5 грудня до нас звернулась голова батьківського комітету 2 А-класу Тетяна Цвікович і повідомила, що діти мерзнуть на уроках. Тоді ж директор школи Олег Горбоніс повідомив нашим кореспондентам, що система опалення застаріла, її треба міняти, а також сказав, що під час зимових канікул проблему з відсутністю тепла вирішать. Сьогодні наша знімальна група побувала у цьому навчальному закладі. Більше про це розповість Любов Гадомська. Це 2 А-клас. На термометрі 14 градусів. Я прийшла до школи, коли я зняла куртку і мені стало холодно. У мене руки були вродені. Я пішла до батареї, батарея була холодна. Поки ми спілкувалися зі школяркою, до класу увійшов шкільний завгосп Ярослав Кулеша. Шановні, будь ласка, залишіть нас, ви вже мені допомогли. Чому ви нам відмовляєте в можливості зробити? Виходіть, будь ласка, ходіть зі мною. Ми хочемо просто отримати коментар. Я вам дам зараз коментар. Зараз все, що цікаво. За період зимових канікул ми поміняли стояки. В тих 4 кабінетах, які знаходяться на відрізку правого крила школи, 4 кабінети – 11, 10, 8 і 7 кабінет – ми замінили стояки, де були найбільш закоксовані канали трубопроводів, щоб бачити, яка віддача. Ну і ще плюс в одному кабінеті почала сушити батарею, ми заміняли в тому найхолоднішому кабінеті, де батьки не мають проблеми, ще й поміняли повністю секції батареї. На запитання, чому температура в кабінетах, де навчаються учні початкових класів, не піднімається вище 14 градусів, директор відповів. Місяць школа була на канікулах. Економ-варіанті опалювався школа. Опалення було включено ще в такому менш-більш нормальному режимі з суботи, скажімо так, але воно не встигло прогрітися. У 3-му Б-класі плюс 16. Класний керівник Галина Василько каже, щоб було тепліше, увімкнули обігрівач. При
прийшли в клас, трошки було холоднувато, тому я включила, щоб не було холодно. І щоб не зривався просто урок, і щоб не бігали в туалет на уроці часто. Знаєте, щоб ми могли вивчати нову тему і щоб діти могли комфортно працювати. Мені зранку було холодно, і я робила ось так. Зараз вже трошки тепліше. Бо вчителька включила обігрівач, і вчителька з нами ще робила фізичні вправи. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Ситуацію телефоном нам прокоментувала керівник міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. Там те, що вони зробили, що змогли відремонтувати, мені доповів голова. Комісія була, працювала, вказівки давала, рішення приймала. Інформувала про те міського директора школи. Я наскільки знаю, що опалення там температура більш-менш нормальна. Указ про приєднання релігійних громад сіл Ростока Кременецького району, Радощівка і Бриків Шумського району до Православної церкви України сьогодні підписав архієпископ Тернопільської Кременецької Православної церкви України Нестор. Більше про це у сюжеті. Представники релігійних громад приїхали до Тернопільської єпархії Православної церкви України о 13-й годині. Від парафіян із села Ростоки Кременецького району четверо представників. За словами одного із них, Олександра Павлусика, членів їхньої релігійної громади є 477. Вони прихожани храму Святої Трійці, якому 113 років. Усіх парафіян опитали, чи згідні вони перейти з російської церкви до Православної церкви України. 460 людей погодилося. Після цього опитування 18 січня провели збори. Присутніх було 147 чоловік, голосували 132 за приєднання до Української православної церкви, проти 10 і утрималося 5. Згідно цих зборів було написано прохання і протокол зборів. І от ми приїхали в єпархію, щоб нас зареєстрували. Це Ніна Андрійчук, представниця релігійної громади села Радощівка Шумського району. До архієпископа Нестора вона приїхала ще з трьома односельцями. Жінка каже, храму Святої Великомучениці Параскеви у Радощівці 245 років. Парафіян церкви є 209. Під час опитування 157 із них виявили бажання перейти до Православної церкви України. Після того збори у селі провели 16 січня. 67 були присутні на зборах, 56 проголосувало за, 9 проти і 2 отрималось. За нами пішла молодь села, що теж дуже раді, ми тим були дуже раді. Хочу сказати сьогодні про одну жінку. Жінка, якій далеко за 80 в нашому селі, про яку ми зовсім не думали, що вона нас підтримує, вдається на схилі літ міняти церкву. Але навпаки, вона була дуже рада, що в нас в церкві нарешті буде правитися по-українському. П'ятеро представників приїхали від релігійної громади села Бриків Шумського району, серед них Ігор Золотук. Він каже, до парафії храму Святого Великомученика Григорія Побідоносця входять 474 членів релігійної громади. З них під час опитування 392 виявили бажання перейти з російської церкви до Православної церкви України. Збори релігійної громади провели 13 січня, каже Ігор Золотук. Ми провели збори громади, на яку прийшло звичайно, менше людей, ніж живе в селі. 99 чоловік до 100. На зборах проголосувало за 67 чоловік, проти 0, утримався 1. І люди з Московського патріархату фактично покинули збори, їх було 31 і не приймали в цьому участі. Громада хоче, щоб в селі була українська церква. Це головне, тому що це само собою і мова богослужіння українська. Близько 14-ї години архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор підписав укази про приєднання релігійних громад сіл Ростоки, Радощівка і Бриків до Православної церкви України. Офіційно прибуваєте до складу Української церкви. Всім хочу щиро подякувати те, що ви сьогодні всі приїхали. Тому що дійсно це є дуже такий важливий і відповідальний крок. Сьогодні вони отримали відповідні документи про те, що вони приймаються до складу Української церкви. Разом з тим, звичайно, ще потрібно буде виконати певні технічні моменти з перереєстрації статутів, з того, що воно війшло вже в законне поле. Але з канонічної точки зору ці громади вже належать до Української церкви. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини.
Зазначу, за словами архієпископа Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 5 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Требухівці Бучицького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збор і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Требухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району, розповів архієпископ Нестор. І 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. Тернопільська місцева прокуратура закінчила досудове розслідування у кримінальному провадженні про заподіяння місцевому бюджету збитків на суму понад 1 мільйон гривень під час виконання робіт з викладання бруківки у Тернополі. Про це повідомив прокурор Тернопільської місцевої прокуратури Юрій Вікарук. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулось кримінальне провадження за обвинуваченням посадової особи одного із товариств у місті Тернополі за фактом службової недбалості. Детальніше у сюжеті. Засідання провів суддя Любомир Базан. Під час судового розгляду відбувся допит двох свідків обвинувачення – працівників Тернопільської міськради, які здійснювали технічний нагляд за деякими з об'єктів, де проводили, як вважає слідство, і обвинувачення роботи з певними порушеннями. Засідання тривало близько 25 хвилин. Заслухавши свідків, суддя Любомир Базан оголосив, наступне засідання відбудеться 19 лютого. Заслухавши клопотання прокурорів і учасників судового провадження, ухвалив проведення судового засідання відкласти зв'язку з вироком інших свідків сторони обвинувачення. Тим часом до 19 лютого, до 15:45 судове засідання оголошується завершено. Адвокат обвинуваченого Ростислав Лукашов від коментарів відмовився. Даний час на стадії процесу коментарів давати не буду. Завершення справи. Прокурор Тернопільської місцевої прокуратури Юрій Вікарук повідомив, загальна сума збитків, спричинених бюджету Тернопільської міської ради, становить 1 125 000 гривень. Посадова особа, як я зазначив, одного суб'єкту господарювання впродовж 15-17 років всупереч вимогам чинного законодавства, складаючи акти виконаних робіт, безпідставно завищив вартість закуплених матеріалів, а саме щебеню та піску різних фракцій. Згідно проведених на стадії досудового розслідування судово-економічних експертиз, вартість встановлених збитків становить 1 125 000 гривень. Частина з них, саме збитки у розмірі 500 000 гривень, відшкодовані добровільно. На решту прокурором приділено цивільний позов, який слухається разом із обвинувальним актом по суті. Окрім цього, накладено арешт на майно обвинуваченого з метою забезпечення виконання позову. Анжела Шовра, Андрій Бодак, новини. Івано-Франківські і тернопільські військові вшанували пам'ять кіборгів виступом оркестру у день 4-ї річниці оборони Донецького аеропорту. Музичний концерт влаштували в Івано-Франківському аеропорту. Його також проурочили до Дня Соборності України, який відзначаємо завтра, 22 січня. Детальніше про це у сюжеті Каріни Борисевич. Наталя Кухта працює в Івано-Франківському аеропорту третій рік. Кожного року я чую одні й ті самі мелодії, оці одні й ті самі ноти. Воно проникає до мурашок. Що я можу сказати? Стабільності в Україні аж такої немає, але оце, що роблять оці акції, чи як воно називається, не можу вам сказати, але воно правильно. Дуже правильно, щоб люди зрозуміли, знаєте, оцей, як вам сказати, такий обвал кіборгів чи Донецький оцей аеропорт, щоб вони відчули, як він будувався і на якій він крові будувався. Вшанувати пам'ять кіборгів, які загинули, обороняючи Донецький аеропорт, сьогодні до Івано-Франківська приїхали 17 військових із Тернополя, повідомив диригент Тернопільської окремої артбригади Тарас Когут. За його словами, вже другий рік поспіль вони виступають спільно з Івано-Франківським оркестром Національної гвардії.
Репертуар є зведеним для всієї України, для всіх оркестрів, і це є концерт реквієм, концерт вшанування. Тобто це не концерт присвячений, тут програма визначена, церемоніальна програма, відповідно, де буде виконуватися молитва за Україну, відповідно, ритуал шана для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Такі заходи в Івано-Франківському аеропорту проводять втретє, каже диригент Івано-Франківського оркестру Арсен Галюк. Це наша історична пам'ять, це наше майбутнє, без якого, без знання минулого не буде нашого майбутнього. Такі речі потрібно пам'ятати і такі акції проводити для того, щоб пам'ятати тих людей, які загинули, обороняючи нашу державу. Каріна Борисевич, Роман Кучержук, новини. Виступи військових оркестрів сьогодні відбулись ще у 7 аеропортах України, зокрема у Дніпропетровську, Запоріжжі, Одесі, у Київському Борисполі, у Харкові, Чернігові та Вінниці, повідомив військовий диригент Тернопільської окремої артбригади Тарас Когут. Зазначив, бої за Донецький аеропорт між українськими військовиками і проросійськими бандформуваннями й російськими військами розпочались навесні 2014-го. Протистояння за литовище тривали 242 дні. В останні дні протистоянь з 19 до 20 січня загинуло 58 армійців. Загалом загиблих, за даними Міністерства оборони, понад 200. Рішення відводити українські сили ухвалили 21 січня, коли і старий, і новий термінали Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва були повністю зруйновані. Серед військових, які боронили литовище, близько 15 бійців з Тернопільщини. З них загинуло четверо. Першим був Володимир Трух з Жабанців Гусятинського району. Він загинув 17 січня. Ще двоє бійців – Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокриниці Кременецького району – загинули 20 січня. Ігор Римар із Требухівців Бучицького району отримав поранення 9 січня і помер 27 січня. Також у боях за Донецький аеропорт травми отримав Віталій Зварич із Заліщиків. І ще двоє бійців 20 січня потрапили у полон. Це Володимир Маюк із Цебрева з Борівського району та Ярослав Гавінець із Копичинців Гусятинського району, повідомила прес-секретар обласного військкомату Олена Величанська. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість моя колега Марія Котенко. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.